чуть, питаю чуть почу. Єдин мами дом, на кулю чувак. У цьому світі ми потрібен всім. І Богу кожному даровано життя. Ми закликаємо, не треба нам війни. Під вірою йдемо в майбуття. Чого тери? Ви життя своє усім, воно одне і в бідних, і багатих. Шановні краяни, а наше свято не закінчується, адже сьогодні з 18 до 21.00 на Центральному майдані Незалежності відбудеться молодіжний вечір за участю інструментальних гуртів. Жителі Сторожениччини, для гості нашого прекрасного міста, ми бажаємо вам мирного неба над головою, рідної землі під ногами і добробуту в сім'ях. Всього вам самого найкращого. Україна з днем народження, з 25-ю річницею. До побачення! Слава Україні! Шарики. Хлопчик, ваше підтримуємо. Підтримуємо чемпіона світу, хлопка, підтримуємо оплесками, підтримуємо, підтримуємо. Олег Ілліка. Сіверяни на річці Десна, Ятичі на Оці, на Західній від Поляни, на берегу Ручі і Дерегу. Водичі річки Західної Бугу лежали землі Волоняна і Буліби. На Північному Заході з сусідами Східні і Поляни, племена Балті і Нормандії. На Сході і Півдні кочеві племена Базарі і Петрибі. Які у східних слов'ян часто виникали зіткнення за контроль над річками, що слугували торговими шляхами до Візантії та країн Сходу. Саме з розвитком торгівлі зв'язував початок держави відомий український історик Михайло Рушевський. Торгівельні каравани перебували збройною охороною від напасників на суходільному шляху та на Дніпрі. Надати таку охорону могла тільки певна організація. Територія сучасної України протягом 7-го 8-го століття була рідною землею для сінок, східнослов'янських племен, полян, береглян, сіверян, волинян, білих хорватів, куличів, півриців. Перераховані в літописі племена являли собою територіально-політичні об'єднання,
союзи поминули. Ці союзи поминули, і це все.